Відомий український гурт «Тартак» потішив харків'ян на сцені «Фельдман Екопарку». Концерт відбувся 10 вересня в межах великого опен-ейр-фестивалю «Арт-пікнік» Слави Фролової. До слова, «Тартак» у Харкові – частий гість. «Тартак» і Харків – це нерозривно пов'язані поняття, тому що «Тартак» фактично свою професійну діяльність почав тут, у Харкові, в 97-му році. Ми дебютували як проект на фестивалі «Червона рута 97». І якщо говорити про сьогоднішній концерт, я прийшов тут такі дуби, я виступаю між дубами, та я кайфую, я просто коли їх бачу, а тут я ще і співаю. Життя дається лише раз, дається кожному з нас, щоб ми його прожили із задоволенням. Крім групи «Тартак», на концерті 10 вересня виступили «Гараж Ньютона», «Достоєвський ФМ», «Шосе чуття», «Острів», а також «Хумор Лаб», «Стендап». В межах фестивалю можна було відвідати кінозал «Під відкритим небом», лекції про піар, роботу зі ЗМІ, франдайзинг та СММ, зайнятися скандинавською ходьбою, йогою, фітнесом і бальними танцями. А дитячі програми присвятили малюванню, танцям і гонкам на біговелах. У нас наші ідеї, наші видение вот развития, они вот напрямую связаны и совпадают с видением экопарка, то есть это в первую очередь бесплатно, это социальный проект, и экопарк позволяет нам делать его действительно социально. Все у нас тут эко, вот площадка эко, наше направление, вот сено, все деревянные наши сооружения, это все вот как это одухотворяет нашу концепцію пікніка і робить її більш повною. Арт-пікнік вікенд у Фельдман Екопарку – це масштабний соціально-культурний проект відомої української телеведучої Слави Фролової. Раніше він проводився в Києві, Одесі та Рівному. Арт-пікнік – це можливість безкоштовно відпочити і відвідати десятки розвиваючих івентів. Проходять пікніки щовихідних до 1 жовтня, а вже 16 вересня Фельдман Екопарк чекає на Віктора Павліка. Ведучими ж пікніку стануть театр абсурду «Воробушек». Тетяна Ткач, Вадим Макарюк, Вісті.